8 років тому, коли подібні клени було висаджено на Воскресенській, тепер черга вулиці Соборної. Зимова висадка дерев, кажуть у комунальному підприємстві «Зеленбуд», на їх життєдіяльність жодним чином не впливає. Сьогодні ми продовжуємо посадку по вулиці, відновлюємо посадку по вулиці Соборній. От. Близько двох десяток дерев ми замінюємо на такі ж самі шаровидні кльони, але молодші. Зимова посадка – це одна із самих ефективних посадок. Це згідно технології. З таким комом ґрунту дерево можна висаджувати до 15-20 градусів морозу, але на сьогоднішній день температура мінусова, але не критична. Дерева взяли у запорізькому розсаднику. Зважаючи на скрутну фінансову ситуацію, саджанці зеленбудівці отримали у борг.